Да, ужасные булоклечки. А у нас всего булоклечки, правда. Черепашка ниндзя. Як кобыла, троянска. Мастер-клярчина. Уже. С панели выскочила. Порнозвезда Чечелина. Порнозвезда Чечелина. А, звезда. Правильно, я мама. Мама херяма. Не херяма. Все, понял. А сакура стоит, наверное, одна. Акула. Зрителі там. Мені цікаво, як ти кажеш. Як Джекі Чан, ти двигаєшся, тебе тіло згинається, чи ти як мумія? Ну так і що? На капоті, я її не бачу. Похер мороз, я ще такого не бачу. Що хочуть, кажеш? Танька Макайда.